手になりたくてます。上手に手に対応するとしてジャンプмузика жива, коли вона звучить, коли вона звучить не лише від автора, а коли вона звучить від юних голосів, прекрасних талантів, які проживають тут, на цій чарівній землі, в цьому прекрасному місті. Я вам дуже вдячна. Це ваші зірки, пишайтеся ними. Дівчата, дякую вам. Вперше сьогодні тут, в цьому місці, в нетишому.